Очікується некомфортна, хмарна погода. Вночі невеликий сніг, який вдень поступово переходитиме в мокрий сніг, подекуди з дощем. На дорогах утримається ожеледиця. В другій половині дня можлива ожеледь та місцями налипання мокрого снігу. Вітер південно-західного напрямку поривчастий. Вранці та вдень пориви вітру сягатимуть 15-20 метрів за секунду. Температура повітря вночі по області 4-9 морозу, в обласному центрі 5-7 морозу.